Вже з початку зими тернополяни зможуть просто небо покататися на ковзанах. Тут, на театральній площі, розпочали монтувати ковзанку. Бачите, зараз відбувається дерев'яне корито. Це для того, щоб вирівняти основу. Завтра буде заставлена плівка. На плівку буде насипаний пісок для того, щоб вирівняти основу. І очікуємо завтра, післязавтра вже приїзду основного обладнання. І краном будемо вже їх загружати, оскільки це досить габаритне обладнання. Це технічне обладнання, холодильники технічні. За планами, монтажні роботи до 1 грудня завершать. Цьогоріч льодова арена в довжину матиме 40 метрів, а в ширину – 16. Передбачені роздягалки і прокат ковзанів. Ковзанка може працювати навіть при плюс 10, але питання, скільки вона при цьому буде споживати енергії, електроенергії для того, щоб охолоджувати площину ковзанки. Я думаю, що по таких мінімальних оцінках від 5 до 10 тисяч відвідувачів мало би бути. Вартість сеансу катання поки розраховують. Втім, у файному зимовому містечку тарифи, так би мовити, для декого можуть бути халявні. Зокрема, йдеться про оренду будиночків на ярмарку. Цього року ми вперше хочемо потестувати практику допомоги молодим підприємцям і взагалі стартапам. Ми хочемо два будиночки розіграти на конкурсі серед підприємцями, серед їх стартапами. Це, по-перше, дасть можливість оновити містечко, зробити якісь цікавинки. І ми готові на безкоштовній основі два будиночки для молодих стартапів підприємців надати. Звертатися в туристичний інформаційний центр, свої заявки подавати. Подавати можуть до 1 грудня. До 7 грудня визначать переможців. Зауважимо, вартість оренди однієї дерев'яної ядки на театральному майдані цьогоріч сягає від 12 до 24 тисяч гривень.